Благодійність до свята. Миколаївські підприємці відгукнулися на запити волонтерів та придбали омріяні подарунки для 17 дітей загиблих героїв. Сьогодні мам та дітей запросили на урочистий захід до стоматології. Там медики приготували для малечі пізнавальну програму, як доглядати за зубками та що треба робити, аби посмішка завжди була сяюча. Звісно ж, ми хочемо подарувати частичку тепла і радуші нашим діткам. І хоча б якось допомогти їм осуществити хоча б маленьку, але мечту. Тому ми вирішили зробити подарунки діткам, які нуждаються в цьому більше всього. Учасники АТО вдячні таким миколаївським підприємцям, які підтримують родини загиблих не на словах, а на ділі. Серед таких – керівник мережі стоматології «Улипка» Роман Казаковцев. Знаю, у нього дуже патріотично налаштовані погляди. Це дуже приємно, що не всі миколаївці полишаються, а пам'ятають, вітають, дуже вдячним самому колективу, самому Роману Олеговичу за те, що вони приєдналися до цієї події і вітають наших діток загиблих побратимів.